Руслан – власник виноробні. До переїзду зі своєю родиною в це мальовниче місце у чоловіка був будівельний бізнес, але мав мрію, для втілення її кардинально змінив вид діяльності. Так, у 2014 році він висадив свій перший виноградник. Спочатку це було хобі, яке потім доволі швидко переросло в улюблену справу. Для мене це був один із видів бізнесу. Тобто до цього будівельний бізнес 30 років займався. Вот. Ну, интересно было попробовать. Я считаю, что за украинским вином большое будущее. Минулого року, зізнається чоловік, за сезон виробили більше 13 тонн крафтового вина. Нині родина виготовляє різні види виноградного напою, є експериментальні проби виключно за авторською рецептурою. Господар виноробні зазначає, процес виготовлення напою досить довготривалий. Від моменту дозрівання винограду до розливу готового продукту проходить майже рік. Кожна гронка винограду відбирається вручну, аби гілки та листя не потрапляли у переробку. Виноград робиться у спецмашині, отримана суміш проходить проби, далі її переливають у бочки та стартує процес бродіння напою. Через деякий час вино переливають у пляшки, закупорюють та вручну наклеюють етикетки. Пляшки зберігаються у погребі при температурі 11-12 градусів. Для запорізького регіону виноділля дуже рідкий случай. Обычно ми, коли говоримо про українське вино, то говоримо або Закарпаття, або Одеса, або Херсонська область, Ніколаївська область. В Запорожье мы с лицензией, с правом на изготовление сухого вина единственные. Виноробня – це ціле мистецтво, впевнений Руслан. Тому сьогодні він ламає пострадянські стереотипи, які склалися у суспільстві, виготовляє вино за європейською рецептурою. Зараз навіть в такий нелегкий час виноробня працює. Вино постачається в магазини та ресторани Дніпра, Львова, Харкова, Одеси та інших міст. Одна пляшка коштує близько 150-200 гривень, залежно від виду. Бізнес продовжує свою діяльність, але з початку війни обсяги продажу впали. Підприємці – це хребет економіки України. Конечно же, нужно прилагать все усилия, чтобы происходил обмен деньгами, обмен энергиями. Тогда обязательно выплачивать все налоги. До процесу виготовлення вина щоразу долучається чимало людей. Деякі з них не змогли залишитись осторонь, коли розпочалась війна, тому пішли до тероборони чи поповнили лави ЗСУ. Пан Руслан залишився в тилу і почав волонтерити. Ко мне обратились за пробкой. То есть для коктейля Молотова ребята разработали тему, что чтобы не испарялся продукт, нужно его закупоривать пробкой. И у меня была целая коробка бушной пробки. Мы же открываем много вина, разливаем. И я собирал пробку, и из нее когда-то хотел сделать такую карту Украины. Ну, так в пробках. Вот. Ну, там порядка 3000 тих пробок було. Ну, йшли на війну. Бутилку бушну забирали. Сам погріб містить декілька залів. Це не тільки невелика виноробня, тут родина зберігає і старі раритетні речі. А в цій кімнаті для відвідувачів та гостей в мирний час влаштовували фотопоказ. На слайдах історія, з чого господарі починали, як висаджували виноград, збирали його та виготовляли своє перше вино. Тут же на території є багато цікавинок, якими Руслан дивує гостей. Є залишки старих млинів, котрі господар викупив та прикрасив подвір'я. Поряд із будинком є і ось такий оглядовий майданчик. Саме сюди, особливо в літній період, полюбляли приходити гості, аби побути на самоті та помилуватися природою. Проводили тут і гастрономічні вечори. Для гостей влаштовували екскурсії та дегустацію вина. Такий вид діяльності, впевнений господар, не лише приклад успішного гостьового бізнесу, а й цікавий та насичений час для самих господарів та їх друзів. Зараз власник виноробні планує поновити екскурсії, адже чоловік впевнений, бізнес повинен працювати та приносити користь.